Голлівуд, в Індії – Болівуд, у Франції – Гомон. Але і Києву є чим пишатися. Нехай кіностудія імені Олександра Довженка і не така потужна, але вона подарувала світові кіношедеври найвищого гатунку. Вітаю вас! З вами «Прогулянки містом» і сьогодні будемо мандрувати кінематографічними стежками столиці. Отож, камера, мотор! Дивіться сьогодні у програмі. Скільки тривали перші кіносеанси в нашому місті? Де знаходився київський Голлівуд? Через що відомий режисер Сергій Параджанов хотів стрілятися з оператором фільму «Тіні забутих предків»? Та чому в київських кінотеатрах не було контролерів? Про все це та набагато більше дивіться просто зараз у захоплюючих прогулянках «Кіно Києвом». Після того, як брати Люм'єр продемонстрували публіці картинки, що рухаються, пройшло не надто багато часу, як в Києві з'явилися кінотеатри. Кияни завжди стежили за технічними новинками і не барилися впроваджувати їх в життя. Перші кінопокази у столиці відбулися у театрі «Бергоньє» – сучасний академічний театр російської драми імені Лесі Українки. У театрі «Бергоньє» представники фірми «Люм'єр» влаштували кінопоказ. Соловцов, котрий на той час був керівником театру, зметикував, що цей вид розваги може принести чималий прибуток. Тож взяв в оренду у французів устаткування і розпочав демонструвати фільми. Це називалось ілюзіоном. Квитки на окрему стрічку не продавалися, оскільки тривалість картин була дуже короткою. Тож глядачі заходили до зали і дивилися картини, котрі демонструвалися одна за одною. Місця в квитках теж не зазначалися. Глядачі сідали на вільні місця і насолоджувалися новим видом мистецтва. Після «Братів Люм'єр» ми мали демонстрацію перших фільмів, які мали за характером, також як і у Франції, у всьому світі, була «Хроніка». І автором цих хронікальних фільмів був Альфред Константинович Федецький. І перші свої фільми були також, як у Люм'єра, приїзди потягу, була процесія церковного плану і купеля в морі. Варто сказати, що вже тоді вечірні сеанси, котрі демонструвалися ближче до півночі, мали досить фривольний зміст. Це були так звані фільми для дорослих. І на ці сеанси не пускали гімназистів та курсантів. Після першого ілюзіону подібні заклади почали рости, як гриби після дощу. Особливий внесок у розвиток кінематографа у Києві зробив австрієць Антон Шанцер. На початку ХХ століття він приїхав у Київ і спершу відкрив крамницю жіночого вбрання. Проте вже незабаром, зреагувавши на віяння часу, Шанцер закрив свою крамницю і натомість відкрив у приміщенні заклад для кіносеансів, який називався «Експрес Біо». Через рік його перейменували в кінотеатр «Експрес». Кінотеатр був доволі розкішним і незвичним, як на початок ХХ століття. Заходи безпеки тут вживалися на той час безпрецедентні. Газета «Київлянин» писала про цей заклад. Театр «Експрес» облаштований в партері і має 10 виходів, які дають можливість в одну хвилину звільнити від публіки, чим усувається будь-яка можливість паніки. Крім того, тут запроваджені й інші заходи. Камера, де знаходиться синематографічний апарат, побудована з заліза і бетону. На одному кінотеатрі власник не зупинився і незабаром відкрив цілу мережу. Вони називалися «Експрес», «Корсо» і усі розташовувалися на Хрещатику. Найвідоміший на усю імперію став заклад, котрий саме так і називався «Кінотеатр». Цей палац синематографа став справжньою перлиною столиці. Споруду поставили на місце флігеля готелю «Бельв'ю» за проектом Іполіта Ніколаєва. Глядацька зала мала висоту в 2 поверхи і була розрахована на 1100 глядачів. Це й за сьогоднішніми мірками значні розміри. Оздоблена була зала для сеансів теж дуже розкішно в грецькому стилі з ліпниною та позолотою, оснащена безпрецедентною системою вентиляції. Підлога була оздоблена мозаїкою та мармуром. Підлога зали була похилою задля зручності перегляду, а в передній частині зали була обладнана оркестрова яма для музикантів, котрі грали перед сеансом. Будівля обійшлася власникові в 200 тисяч рублів. Це були величезні гроші. Австрієць уклав своєрідну угоду з містом. Він повинен був експлуатувати кінотеатр, щорічно вкладаючи в його утримання 22 тисячі рублів. А через 12 років Шанцер зобов'язувався подарувати заклад місту. Цим планом не довелося втілитися в життя через буремні події, котрі накрили місто після 1917 року. А за кілька років до того, на початку ХХ століття, кількість кінотеатрів у місті значно зросла. Якщо 1911-го місця не могли відвідувати 28 кінотеатрів, то через 2 роки їх було вже 35.
Популярністю користувалися саме українські стрічки, корифеї українського театру, Микола Садовський як в якості режисера, також як і актор, і Марія Костянтинівна Зіньковецька 1911 року знімаються у фільмі «Наталка Полтавка». Її переглядали до 30-го року. Із супроводом шевченківських читань. Однак націоналізація кінозакладів більшовиками призвела до справжнього занепаду галузі. Експрес перетворився на друге Держкіно, а кінотеатр – на перше. Навіть тодішні більшовицькі очільники визнавали неефективність власних дій. Так нарком зовнішньої торгівлі Лежава писав. Не підлягає жодному сумніву, що націоналізація приватного кінематографічного майна була проведена недбалим чином. Таким чином на облік була взята незначна і найменш цінна частина кінематографічного багатства країни і можливість товарообміну фонду зведена до мінімуму. Щоправда, через пару десятиліть кінотеатри в місті почали відроджуватися. Так на Подолі з'явився «Буревісник», а на Лук'янівці з 1928 року почав функціонувати заклад під назвою «Сьоме Держкіно». У другій половині 40-х років його перейменували в «Комунар» і працював він ще за три десятки років. У 30-х роках минулого століття на Подолі почали зводити кінотеатр, котрий став справжнім символом нашого міста. Жовтень. Щоправда, відразу після відкриття він носив іншу назву – типову – «Дев'яте Держкіно». Поставлено споруду було на розі вулиць Шолома Алейхема, теперішньої Костянтинівської, та Щекавицької. Століття тому на цьому місці знаходилася приватна садиба Якова Кеплера. Поруч були дерев'яні будиночки його ж магазинів. Задля створення проекту будівлі проводився всесоюзний архітектурний конкурс. У конкурсі переміг проект Ноя Троцького, втілив його в життя Валеріан Риков. Звели будівлю досить швидко, протягом 1928-30-х років, зусиллями державного підприємства «Пайбуд». Центральний вхід виходив на сучасну Костянтинівську. Це кінотеатр, який побудований за спеціальним проєктом як кінотеатр. До цього таких кінотеатрів не було. Були кінотеатри у пристосованих приміщеннях. Був один зал, і цей зал був на 800 місць. 800 місць, але були лавки, а не крісла. Почав свою роботу заклад 29 січня 1931 року. Перший фільм, котрий в ньому показали глядачам, називався «Гегемон». Виробництво нашої кіностудії, яка потім стала носити ім'я Довженка, а тоді вона була просто Київською кіностудією. Режисер Шпіковський, і кіно – це про донецьких шахтарів і про їх важке життя. Назви, як водиться, у ті часи були ще ті. Через деякий час «Дев'яте Держкіно» перейменували у третій комсомольський кінотеатр на Петрівці. Тоді архітектурне рішення цілком відповідало назві. Навіть у часи суворого соцреалізму містяни виступали з критикою будівлі. Це був стиль конструктивізм. Саме таким був фасад кінотеатру і конструктивістським. І він простояв тільки декілька років, тому що тоді вже це було не модно, його вважали таким буржуазним стилем, і був перероблений цей фасад, добудований, там були вже елементи класицизму, і саме перед війною ця перебудова була зроблена, а після війни вже старий фасад не відновлювався. Відновлений він був тільки в 90-му році, коли був капітальний ремонт кінотеатру і було відновлено конструктивістський фасад. У часи Другої світової кінотеатр функціонував під назвою «Глорія». Він показував кіно для німців і тих, хто тут жив. Після війни кінотеатр було відбудовано, тому що він був розграбований, тут не було вже ніякої апаратури, нічого не було. Він був відкритий саме як жовтень після війни. А нині він унікальний тим, що є єдиним кінотеатром, котрий мав одне функціональне призначення – від зведення до нинішніх днів. У 2014 році в кінотеатрі трапилася пожежа, але вже за рік споруду було відновлено і в ньому успішно працює 6 кінозалів. І ми маємо десь до 30 тисяч глядачів щомісяця. Це досить висока відвідуваність, і тому я можу сказати, що саме традиції цікавого кіно,
і збирають таку аудиторію. Ми здебільшого показуємо кіно фестивальне, артхаузне кіно, яке цікавить саме інтелектуальну аудиторію. Ще одним кінотеатром, котрий працював на Подолі у середині ХХ століття, був «Буревісник» на вулиці Сагайдачного. Це була одноповерхова споруда, котра до сьогодні не збереглася. Однак киянам він запам'ятався як єдиний кінотеатр самообслуговування. Контролера там не було, а глядачі перед тим, як увійти до зали, мали самі відривати квиточки. Ще одним кінотеатром на Подолі, котрий працював у минулому столітті, був «Колос». Розташовувався він біля Житнього ринку і був повністю дерев'яним. Очевидно, по цій причині будівля двічі спалахувала – 53-77 років минулого століття. Проте запам'ятався він киянам іншою особливістю. Тут глядачі любили лузати насіння під час сеансу, а прибиральниці постійно після кінопоказу вигрібали лушпиня з-під стільців. На початку 60-х років влада, намагаючись, як тоді казали, догнати і перегнати Америку, почала масово зводити кінотеатри в столиці. Щоправда, в цій гонці виграти у західних мегаполісів було досить складно. Адже на початку 80-х років минулого століття у Києві було 70, то, скажімо, в Парижі або в Лондоні їх налічувалося понад 300. У 70-ті, 80-ті роки минулого століття на мапі міста з'явилися такі кінотеатри, як Лейпциг, Кіото, Факел, Нивки, Загреб, Братислава та інші. Щоправда, наприкінці 20-го століття кіногалузь почала переживати занепад, і багато з кінотеатрів не витримали конкуренції. Деякі перейшли у приватну власність, а деякі лишилися комунальної форми власності. Інші кінотеатри пустують, згадуючи колишній розквіт і мріючи про нове життя. Але повернімося до минувшини. У минулому столітті більшість картин, котрі демонструвалися на екранах кінотеатрів, були радянського виробництва. На покази закордонних стрічок вишиковувалися довжелезні черги. Якщо це особливо були маленькі кінотеатри, то, звичайно, квитки розбиралися дуже швидко. Оскільки Радянський Союз все-таки був такий закритий і дуже цензурований, але все-таки це були якісь прибалтійські стрічки, ну, прибалтійські країни все-таки входили до складу Радянського Союзу, але ми можемо зараз вважати їх іноземними. Це були різноманітні польські фільми, також, звичайно, деякі європейські, там, французькі, американські фільми. Задовольняло глядацькі потреби киян і виробництво Київської кіностудії імені Довженка. І далі ми детальніше розкажемо про цю кінофабрику, адже тут було знято чимало шедеврів світового масштабу. Але про все по порядку і вже за мить. Дивіться далі. Чому кіностудію імені Довженка спорудили саме на Шулявці? Хто із відомих митців зіграв приятеля Голохвастова? Через що відомий режисер Сергій Параджанов хотів стрілятися з оператором фільму «Тіні забутих предків»? Та чому цей фільм у французькому прокаті отримав назву «Вогняні коні»? Про це все вже за мить. Цьогоріч кіностудія імені Довженка відзначає свою 90-ту річницю. А почалося все з того, що Всесоюзне фотокіноуправління оголосило 1925 року конкурс на проект кінофабрики. На конкурс надійшло робіт небагато немало – 20 проєктів. З цих двох десятків обрали проєкт Валеріана Рикова. В роботі над проєктом цього архітектора брали також участь студенти старших курсів архітектурного факультету Київського художнього інституту. Для кіностудії дуже ретельно обиралося місце. Це було 40 гектарів землі, 3600 квадратних метрів активної робочої площі. Це місце було, власне, зручне тим, що там був водогін і можливість для підтримки струму. Будівництво розпочалося 1927 року за німецьким зразком. Варто зазначити, що згодом Київська кіностудія стала прикладом для будівництва таких же виробництв у великих містах Радянської імперії. Перший фільм почали знімати того ж таки 1927 року, ще до офіційного відкриття студії. Зйомки проводили вночі, а все через те, що вдень завершувалося будівництво головного павільйону кіностудії. Кінострічка вийшла на екрани 1928 року, у рік відкриття кіностудії. Називалася кінокартина «Ванька і месник». Її режисером був Аксель Лундін. Твір мав бути на кшталт «Червоних дияволят». «Ванька та месник» – це був фільм про маленького хлопчика, який врятував двох червоноармійців, розвідників. А месник – це його вірний пес. Для дітей картина була, і він там подвиг здійснював. Ну, я би сказав, фільм для дітей, але героїчний.
Уже наступного року тут було знято ще дві кінокартини. А вже за перші два роки напрацювання кіностудії обраховувалися десятком кінокартин. Робота на підприємстві вирувала. Відразу сюди прийшли працювати найталановитіші та найвідоміші кіномайстри – Олександр Довженко, Іван Кавалерідзе та Арнольд Кордюм. Фільми, які знімалися на студії, були різних жанрів, як дитячі, так і дорослі ігрові. У 30-х роках минулого століття кіностудія вийшла з підпорядкування українського міністерства і була підпорядкована всесоюзній організації «Союз кіно». Звісно, це значною мірою вплинуло на тематику кінокартин, оскільки віддалило виробництво підприємства від національної тематики та української культури. Кінематограф цей час став заручником вимог правлячого режиму, тож і фільми слугували більше знаряддям ідеології. Існували й відповідні квоти на тематику кінопродукції. Однак разом з тим 30-ті роки минулого століття були і часом технічного прориву українського кіно. Якщо починалося все з німих чорно-білих картин, то вже за 10 років тут почали знімати кіно зі звуком та кольорові кінополотна. Так, першим звуковим фільмом була картина «Мелодія Донбасу», що вийшла на екрани 1931 року, а першою кольоровою стрічкою – «Сорочинський ярмарок» 1939 року. Одночасно на кінофабриці успішно створювалися і мультиплікаційні картини. Під час Другої світової війни кіностудію було евакуйовано в Ташкент, де вона продовжувала працювати аж до звільнення Києва. І вже в повоєнному місці відновила свою роботу. У другій половині 20-го століття на кіностудії знімали справді шедевральні картини, котрі отримали не лише численні премії та нагороди на фестивалях, а й завоювали любов багатьох поколінь глядачів. Однією з таких картин є кінострічка «За двома зайцями», знята режисером Віктором Івановим. Ця людина була дуже прискіплива, дуже дотошна така. Він до цього, у нього були фільми не дуже такі, а тут він проявив себе як такий яскравий комедіограф. За основу він взяв п'єсу класика українського театру Михайла Старицького, котра носила назву «На кожум'яках». Режисер довго не отримав дозвіл на зйомки, оскільки партійне керівництво кіностудії наголошувало на тому, що є теми загальніші. «Де тут сільське господарство? Де соціалізм?» – запитували в Іванова. Тоді майстер вигадав, що ця картина буде висміювати стилях, які на той час визнавалися ганебним явищем у суспільстві. Зрештою, Віктору Іванову дозволили знімати. Картина була малобюджетною, ніхто не сподівався на її успіх. Знімалася стрічка українською мовою, оскільки попередньо не передбачалося, що вона вийде на екрани в інших країнах чи, бодай, республіках. І лише згодом, визнавши неймовірний успіх стрічки, її було переозвучено російською мовою, з тим, щоб демонструвати для тих, хто не володів українською. Однак шлях до успіху був дуже нелегким. Надзвичайно вимогливий до себе та до інших, режисер дуже прискіпливо ставився до своєї роботи та роботи колег. Одного разу, розгнівавшись, він навіть написав заяву керівництву кіностудії. Прошу зняти з ролі Борисова та Криницину. Перший грає як салака, а мені потрібна щука. Друга – порожня пляшка чи посудина. В одній з ролей другого плану знявся відомий режисер Костянтин Гіршов. Він зіграв роль пляшки одного з друзів Голохвастова. І роль, ну, така невеличка, його, в принципі, так загримувало, що якось важко впізнати в цьому персонажі, такому колоритному, відомого режисера. Він насправді зняв той радянський вій. Прем'єра картини, якій ніхто не пророкував гучної слави, відбулася 21 грудня 1961 року в Дарницькому клубі «Залізничників». Після перших показів критики опублікували розгромні рецензії. Проте, незважаючи на них, кінострічка так полюбилася глядачам, що здобула всесвітню славу. І хоч пройшло вже понад півстоліття, вона все така ж смішна, актуальна і розібрана на цитати. «Бонжур вам, ваші хаті!» «Тут у мене... Внутри, Проня Прокопівна, завівся до вас такий стремітельний карамба». Ще одна геніальна картина, котра була знята на кіностудії – це легендарні «Тіні забутих предків». Цей фільм увійшов у скарбницю світового кінематографа. Але дорога до цієї слави була жорстоко вистраждана авторами фільму. «Тіні забутих предків» – це картина, яка знімалась дуже довго. І у нас терміни є. Зйомок. Вони були порушені, знаєте, як керівництво відноситься до цього? Але якщо, на мій погляд, вони не були порушені, і так
прискіпливо не відносились до того, що вони роблять на майданчику, то картини такої не було. Коли душа вкладається в це, то щось залишається. А тут була не тільки душа, а й таланти великі. Так на знімальному майданчику зустрілися два велетні кінематографа – режисер Сергій Параджанов та оператор Юрій Іллєнко. Подейкують, що між митцями не раз виникали творчі розбіжності. Їм було складно дійти до спільної думки. Пристрасті вирували такі, що вони ледь не вбили один одного. Юрій Герасимович залишив спогади свої на рахунок того, що вони йшли стрілятися, і тільки нічна злива, яка зірвала через Черемош міст, не дав Юрію Герасимовичу перейти Черемош на зустріч на дуель з Сергієм Параджановим. Більш того, то якраз вже встигли, скажімо так, прийшов матеріал вже оброблений з кіностудії Довженко, і вони, ці двоє митців, коли сіли в залі і подивились на той матеріал, знайшли собі мужність підійти один до одного, обіймалися, обнялися і створили шедевр світового масштабу. Знімали картину в Карпатах, намагаючись повністю відтворити атмосферу Гуцульщини. Щоправда, і додавав Сергій Параджанов, режисер картини, щось своє. Так, почувши в одній із Коломийок алегорію про ярмо, він надихнувся ідеєю. І буквально відтворив вигаданий ним самим обряд уярмлення. Для цього він одягнув ярмо на шию молодим Івану та Палагні. Місцеві обурювалися, оскільки боялися ганьби через неіснуючий обряд. Особливо створювалася і музика у фільмі. Мелодію написав композитор Мирослав Скорик. А от інструменти для її виконання везли з самих Карпат. Записати музику «Просто небо» там не було можливості, оскільки гра інструментів не дала б потрібного звучання. Тож довелося записувати музику в павільйонах кіностудії. Сюди ж привозили і гуцульських музик. Разом з ними літаком в пасажирському салоні доправлялися і трембіти. Хоча занести їх на борт було справжньою проблемою. А от кадри, зроблені в справжній гуцульській церкві, цензура заборонила, оскільки внутрішнє убранство храму було таким пишним, що ці сцени розцінили як рекламу релігії. Тож на кіностудії були зведені декорації, котрі відтворювали карпатську культову споруду. Щоправда, інтер'єри там були дуже скромні. Прем'єра фільму була дуже гучною, адже саме на ній відбувся знаменитий акт протесту шістдесятників. Після успішного прокату в нашій країні картина «Тіні забутих предків» демонструвалася за кордоном. І хоч по світових екранах вона пройшла з тріумфом, траплялися курйози і тут. Скажімо, у Франції виявилося, що перекласти французькою оригінальну назву геть неможливо, бо тоді виходить нісенітниця. Гальські прокатники перейменували стрічку у «Вогняні коні». У кінозалах були аншлаги. Газета «Правда» надрукувала тоді. Скромні українські кінематографісти навіть не уявляють, що на їхній фільм «Вогняні коні» в Парижі стоять у чергах усю ніч. Ніхто зі скромних українських кінематографістів і гадки не мав, про який фільм йдеться. Прояснилася ситуація лише після того, як КДБ дав довідку про фільм. А на міжнародному кінофестивалі в Мар-дель-Платі, що в Аргентині, кінополотно отримало численні нагороди. Тож з України їхала делегація авторів фільму. Параджанов, дізнавшись про те, що він входить до її складу, пожартував: «Мені, будь ласка, квиток в один кінець». Цей жарт коштував йому дорого, дійшовши до вух представників КДБ. Йому заборонили виїздити з Радянського Союзу. Однак, попри всі ці труднощі, котрі траплялися на шляху до слави кінофільмів, знятих на кіностудії імені Олександра Довженка, чимало картин стали справжніми перлинами світового надбання кінематографа. А ми вітаємо кіностудію з ювілеєм і зичимо нових кіношедеврів. Стоп, знято. Ми завершуємо наш сьогоднішній випуск, але перед фіналом хочемо вам нагадати, що Київ – дивовижне місто. Відкривайте йому своє серце, і він відкриє вам свою душу. А вже за перші два роки я не можу вилізти, а то воно що таке? Обраховувалися десятком кінокартин. Я по ньому забуваю, куди мені йти. Століття тому на цьому місці була Валеріан Триков. Триков, чудо! Для створення проєкту будівлі я не розумію, що таке. Прибиральниця після пінопоказу. Кінопоказу.